Теж така досить вузька тема про ядерні відходи, але в цьому контексті важливо теж, наскільки ми безпечна країна, і від цього залежить і ставлення також міжнародної інвестиції. І наскільки, знаю, часто нарікають експерти в цій галузі, що Україна зберігає чужі ядерні відходи, і ми наражаємо себе на небезпеку. Яка політика має бути в питанні от саме цих екологічних питань безпеки у відходах? Дивіться, я, напевно, як і ви, не хочу, щоб наша держава була ядерним могильником. Угу. Якщо в силу того, що нам потрібні кошти і ресурси, ми якісь відходи беремо, тоді вже, напевно, питання там не до мене. Я попросив би, щоб ми включили якогось саме спеціаліста по тих відходах, в чому є проблема. Тобто, ми якраз збираємося тому, зробити. Тому що так, я просто не вмію працювати з дозиметром, ніколи не був на цих територіях. Якщо ці могильники безпечні і визнані міжнародною сертифікацією, плюс якщо є домовленості щодо того, як аварії на них латати і знешкоджувати, тоді, в принципі, ну, це просто одна з функцій. Якщо дійсно нашу країну перетворюють на ядерний могильник, тоді давайте разом бити в дзвін і протестувати проти цього.